То зверху, я ж тобі кажу. Ну йдемо добирай. Скіля ти, хлопче. Привіт. Привіт. Как дела? Как Львов? То що ви, хлопці, тут кажете мені? А то йдемо ми до собору Святого Юра. Подивитися на гарну архітектуру. Ото чуєш, вчора були в Чикаго. Та пльоткою хрустали його, коротше. Ось Чикаго. Хрустали. Хрустали і нахрусталися. Коль, маєш що сказати? Вбачальня? Маєш мову? Вбачальня то й добре тобі була? Бува, хорошо бува. Бува, це так, як цікаво мені був бува.